Вітаю! В ефірі програма «Шах і мат». З вами Олена Федоренко. Як завжди, у цій порі говоримо про важливе та актуальне. За ініціативою першої леді Олени Зеленської створена всеукраїнська програма ментального здоров'я «Ти як?». Про втілення та реалізацію цього проєкту на Дніпропетровщині сьогодні поговоримо з заступницею начальника Дніпропетровської обласної військової адміністрації Надія Задорожна в гостях у студії. Пані Надія, ми вас вітаємо. Доброго дня! І одразу, ментальне здоров'я – це про що? Ми сьогодні зустрілися з вами тут у студії, посміхаємося, впевнені у собі, так, виглядаємо спокійно, але це означає, що з нашим ментальним здоров'ям все гаразд. Ментальне здоров'я – це стан щастя та добробуту, в якому людина реалізує свої творчі здібності і може протистояти життєвим стресам, і може продуктивно працювати та робити внесок у суспільство. Це означає, що ментальне здоров'я об'єднує здоровий дух та психіку людини із соціальним складником. Це непомітний, але дуже важливий аспект, що дозволяє не лише повноцінно жити, а й ефективно функціонувати у суспільстві. Регулярне піклування про власний стан може натовхнути на відкриття як внутрішніх джерел сили, що допоможе прийти скрізь ті складні часи, які випали на нашу долю. Тому дбати про своє ментальне здоров'я – така ж базова необхідність кожної людини, як і дбати про фізичне здоров'я. І ось та компанія «Ти як?», про яку ми сьогодні говоримо, вона саме про те, про сприяння формування у суспільстві культури піклування про ментальне здоров'я. Мета компанії – надати розуміння та показати інструменти, які допоможуть нам дбати про свій внутрішній стан. Так. Паралельно з ракетними атаками Росія постійно веде інформаційно-психологічні атаки. І от як в таких ситуаціях безсонних, тривожних ночей зараз це переживає кожен українець, турбуватися про своє ментальне здоров'я, про свій стан, про свою працездатність? Ну, у кожного дійсно є свої способи заспокоєння, але є 7 простих способів зберегти ментальне здоров'я – це чіткий та сталий порядок дня. Це фізична активність, це правильне харчування, це спільні заняття з рідними та друзями, це тактильні контакти, можливість виговоритись та спрощений побут. Від себе я б ще додавала інформаційну гігієну, бо дійсно кількість новин, вони нас вибивають іноді взагалі з колії. Тому ось ці поради – це основні, але саме в програмі «Ти як?» є так звана аптечка вправ швидкої психологічної допомоги. Її можна знайти в інтернеті, і там прості справи, які ми можемо застосовувати для заспокоєння себе, для приведення свого психологічного стану в норму та для заспокоєння оточуючих. А ви пробували, до речі, ці вправи? Працює? От остання ніч, ракетні атаки, так, ну, було страшно і... Можливо, є якісь поради, які ви особисто на собі перевірили, які працюють? Є такі поради, це дуже таке особисте для мене. Наприклад, коли ти дуже лякаєшся і ти впадаєш в такий нібито ступор, і ти не можеш зрозуміти, де ти, що відбувається, то потрібно просто побачити біля себе, сфокусуватися на кольорах. Тобто побачити щось червоне, щось зелене, щось жовте, щось біле, там, наприклад, щось голубе. І це дійсно трохи вирівнює ситуацію. Але глобально для мене це спорт. І коли дуже важкі дні, і коли ми розуміємо, що в нас такі втрати і такі події відбуваються, то дійсно для мене біг – це... Заспокійливе. Порятунок, так, дійсно. Що робиться обласною владою задля підтримки ментального здоров'я мешканців Дніпропетровщини? Зараз проходить велика інформаційна кампанія. Дуже багато висвітлюється і на Фейсбуці, і на інших ресурсах. Обласною адміністрацією визначено регіонального координатора з ментального здоров'я – це Євгеній Таранцов, такий дуже ініціативний юнак. За його ініціативою проходить ментальна підтримка військовослужбовців, які пройшли протезування. В нас є дуже вдалий кейс щодо скандинавської ходьби, і дійсно в нас дуже крута група. Зараз нове в нас – це гончарство, це також дуже заспокоює і дуже гарні відгуки від тих, хто скористувався цією допомогою. Також проводяться заняття з кваліфікованими психологами в місцях компактного перебування внутрішньопереміщених осіб. І це також дуже така важлива для них підтримка психологічна, і вони дуже дякують, є результати і звертаються. Крім того, проходить підтримка психосоціального стану за допомогою занять спортом із залучення психолога для людей з порушенням функції зору. Крім того, на загальному рівні проводяться заходи у рамках програми «Самодопомога плюс». У 2023 році було проведено 197 навчальних заходів, майже 2000 осіб прийшли. Це працівники соціальної сфери, це працівники закладів освіти, культури, управлінь соціального захисту, службу справ дітей, ВПО, представники громадських організацій. Тобто мета компанії «Ти як?», окрім самодопомоги, ми ще обучаємо працівників, тих, хто стикаються безпосередньо з населенням, тобто первічна допомога. От я хотіла запитати, у громадах як і хто працює, так? Власне, чи є там спеціально навчені фахівці, психологи, які можуть консультувати, надавати психологічну допомогу? Так, зараз у нас проходить система картування, це накладення всіх закладів, але вона вже проведена частково НСЗУ і є мапа закладів, де надають і психічну, і психологічну допомогу. Крім того, створено чат-бот, де люди можуть звернутися. Соцдопомога, да, в Телеграмі, де люди можуть звернутися. Там є окрема кнопка «Психологічна допомога». У нас ми співпрацюємо з волонтерами, які онлайн допомагають в тих громадах, де нема такої підтримки, таких закладів. Можна, да, звернутися за допомогою. Можна звернутися онлайн, і ми вже бачимо, що є результати, бо майже за декілька тижнів більше ніж 50 осіб звернулися саме онлайн за допомогою, і ми розуміємо, що це також потрібно. В мене є така порада, що якщо людина переживає зараз труднощі з психічним здоров'ям, то необхідно звернутися насамперед до сімейного лікаря. І він вже порадить звертатися чи до психолога, до психіатра, до психотерапевта і не зволікати. Бо дійсно цей стан, він як понакатано, він накопичується, і якщо ми відчуваємо, що ми самі не можемо подолати стрес, то краще звертатися до фахівців. Ну от, власне, а хто може звернутися за психологічною допомогою? Ви сказали, це військові, внутрішньопереміщені особи, а просто людина, яка потребує підтримки. Зараз, на жаль, ми всі в стресі, і по соцопитуванням більш ніж 90% українців мають ознаки ментальних порушень. Тобто ми розуміємо, що ми всі перебуваємо в зоні ризику. Але в нас є головна проблема. Нас, на жаль, так виховували, що ми не сприймаємо цю проблему за проблему. Тобто ми вважаємо, що там поганий настрій, постійна втома. Це у всіх так зараз, війна. Так. І ми не звертаємось своєчасно до… Куди звертатися? Ну, окрім чат-бота, про який я говорила в Телеграмі, є лінія Національної психологічної асоціації, яка працює. Є урядова гаряча лінія. Є лінія Міжнародної гуманітарної організації «Людина в біді», є лінія емоційної підтримки МОМ, є лінія кризової допомоги та підтримки Українського ветеранського фонду при Мінветеранів. Хотіла ще уточнити, от в рамках реалізації цієї всеукраїнської програми ментального здоров'я, чи працюєте ви з дітьми? Зокрема, з дітьми вразливих категорій, з дітьми, які втратили одного чи обох батьків, дітьми, знову ж таки, з числа внутрішньопереміщених осіб. Так, з дітьми працюємо. Стосовно родин загиблих, ми зараз хочемо це відокремити і залучити команду фахівців саме з цих питань, бо це трошки інша категорія, тобто там інший стан людей, які втратили. Тому зараз ми якраз пропрацьовуємо роботу з родинами загиблих. Багато проводиться в ОТГ робота з цього приводу, велика підтримка. Я сподіваюся, що нам буде про що поговорити, бо ми хочемо відкривати і кімнати підтримки, тобто є плани стосовно цього напрямку. Сьогодні, ну якщо не кожен, то кожен другий українець переживає ось ці стресові ситуації, панічні атаки і так далі. Тобто роботи вистачає. Чи плануєте залучати студентів вищих навчальних закладів, які зараз закінчують, отримують спеціальність психологія, допомагати людям у цьому напрямку? Так, у нас є перемовини. Це напрямок якраз нашого регіонального координатора. Ми спілкувалися, у нас є нарада була з управлінням освіти нашої, і також деякі медичні наші виші залучилися до цієї роботи. Тобто це наші плани. Зараз ми обговорюємо, як це буде проходити, бо там потрібно і план, і спеціально все ж таки, щоб це було підконтрольно. З початку повномасштабного вторгнення багато людей втратили роботу, через це тривалий час перебувають вдома. Стреси, страхи, невизначеність, що буде завтра – це теж робить свій вклад. От хотіла запитати про домашнє насильство. Якою є статистика, як вона змінилася з початку повномасштабного вторгнення? Якою є на 17-му місяці? Більше чи менше чвар стало у родинах? На жаль, кількість повідомлень до правоохоронних органів щодо вчинення домашнього насильства у порівнянні з 2022 роком збільшилось вдвічі. Тобто, якщо в 2022-му було 10 200, зараз 21 400. Збільшення цих повідомлень насамперед пов'язано з тим, що на початку повномасштабного вторгнення рівень домашнього насильства деякий час зменшувався. Люди ж виїжджали за кордон. Жінки виїжджали, так. І вони не були разом, і це трохи їх уберегло. Однак їх чисельність почала зростати, коли почали повертатися родини. На зростання домашнього рівня насильства дійсно дуже впливає стрес, дуже впливає економічні труднощі, безробіття та психологічні травми, спричинені повномасштабною військовою агресією. Як у регіоні запобігають та протидіють випадкам домашнього насильства? Ну, головне, що зараз розроблено, це є регіональний план невідкладних заходів із запобігання та протидії домашньому насильству за ознакою статі. Також працюють 76 координаційних рад у сфері запобігання та протидії домашнього насильства і насильства за ознаками статі. У всіх 86 територіальних громадах та 7 райдержадміністраціях визначені координатори з цього питання. Прийнята регіональну соціальну програму запобігання домашнього насильства до 2025 року. Крім того, в області діє мережа спеціалізованих служб підтримки для постраждалих, діє 68 мобільних бригад, які реагують на такі виклики. Ну от притулки для постраждалих внаслідок домашнього насильства. Скільки таких у регіоні? Чи створювалися нові з початку повномасштабного вторгнення? І як потрапити туди тим, хто тікає від родичів кривдників? Так, такі притулки є. На область у нас таких 8 закладів. Це 2 притулки цілодобового перебування, це 2 центри соціально-психологічної допомоги, це 2 кризові кімнати короткострокового перебування та 2 інші заклади, які призначені виключно для постраждалих осіб від домашнього насильства. В цілому ці заклади розраховані на 115 людей цілодобового перебування. Направлення для влаштування в такі заклади постраждалої особи видає один із суб'єктів. Це може бути уповноважений підрозділ органу Національної поліції, це може бути центр соціальної служби, це може бути мобільна бригада або структурний підрозділ місцевої військової адміністрації або органу місцевого самоврядування. Постраждалі мають знати і розуміти, що у нашій державі сформоване негативне ставлення до будь-яких проявів домашнього насильства. І нам потрібно доносити, що не можна терпіти домашнє насильство у будь-якому прояві, навіть під час війни. Це не є виправдання жорстокості і поводження поганого. Власне ж, багато людей соромляться цієї теми і соромно звернутися до поліції, так? Бо про це дізнаються всі, дізнаються сусіди. Можливо, існують якісь там анонімні мережі, знову ж таки, якісь чат-боти. Куди звертатися? Ну, щодо анонімних я зараз не можу відповісти, але я знаю точно, що якщо ми кажемо, як це потрібно діяти в правовому полі, то для фіксації треба звернутися до медичного закладу спочатку, потім обов'язково звернутися до Нацполу. У нас є і номер 102 або 0800 500 202, це кол-центр Національної поліції. І за отриманням психологічної допомоги обов'язково потрібно звертатися. може звернутися на національну гарячу лінію із запобігання домашньому насильству 116-123 або урядову гарячу лінію 1547. Крім того, дуже часто такі особи потребують правової та консультативної допомоги. І її також можна отримати, звернувшись до єдиного контакт-центру системи безоплатної правової допомоги за номером 0800 213 102. На зазначених гарячих телефонних лініях надаються юридичні, психологічні та інформаційні консультації і жінкам, і чоловікам щодо питань попередження та протидії домашнього насильства. Війна – це не тільки погіршення нашого психоемоційного стану, це не тільки збільшення чвар у родинах, про які ви щойно згадали, це проблеми наших дітей. Проблеми дітей, які залишилися без батьків внаслідок війни. Хочу запитати, ми розуміємо, що передусім ця відповідальність лягає на плечі держави зараз, під час війни. І, на превеликий жаль, таких дітей з кожним днем стає все більше. От з усиновленням, як під час війни більше чи менше усиновлюють дітей у нашій області? І чи змінилася якось сама ось ця юридична процедура? Ну, сама юридична процедура не змінилася. Єдине, що є обмеження для іноземців, є обмеження для українців, які перебувають за кордоном. Вони не мають права. Не мають права саме під час ведення воєнних дій. Так. Що стосується кількості, ну, ви розумієте, що економічний чинник нікуди не зникав, і дійсно, але я не можу сказати, що дуже змінилася ситуація, все одно є люди, які дійсно звертаються і переймаються цим питанням, і ми всіляко підтримуємо і створення і патронатних родин, і створення дитячих будинків сімейного типу, і, звісно, усиновлювачів. Тобто робота служби по справах дітей проводиться в цьому напрямку завжди і в повному обсязі. Останнім часом багато пишуть у ЗМІ про те, що чоловік приземного віку, який збирається усиновити дитину, чи збирається взяти під опіку неповнолітню дитину, він має відстрочку від мобілізації. Наскільки це відповідає дійсності? І от чи не користуються, не зловживають таким правом так звані ухилянти? З кожною родиною, яка подає документи на усиновлення, проводиться окрема робота працівників служби у справах дітей. Кожну родину ми бачимо, не по документах, це кожна родина, з якою спілкуються і психологи, і працівники. Тобто ми розуміємо, кому ми віддаємо дитину. Тому, ну, я розумію, що застрахуватися ми від цього не можемо, але це дуже серйозна така підготовча робота. І це дуже великий такий процес, який потрібно пройти, бо у нас не дуже спрощена система усиновлення. Тому, ну, я не можу вам сказати, що ми від цього застраховані, але я знаю, що з нашого боку робиться все, щоб це не було так. Дякуємо вам, пані Надію, що відповіли на наші запитання, але це ще не все. Далі у нашому випуску «Бліц» – це рубрика коротких запитань і відповідей. Спробуємо? Давайте. Поїхали. «14 червня вас призначили на посаду заступниці начальника Дніпропетровської обласної військової адміністрації. Це призначення було для вас очікуваним? Ну, так, я думаю, так, бо я вже до цього працювала радником, і мені це було цікаво. В нашій області? Так. А до того, як працювали радником в нашій області? До того в мене був інший напрямок, але почалась війна і трошки змінила план. А розкажіть про вашу родину. В мене є чоловік, в мене є син, йому 12 років. Вони зараз в Одесі? Так, вони в Одесі. Часто бачитесь після того, як вас призначили? Ну, намагаюсь кожні вихідні, але або я до них, або вони до мене. Якщо я не помиляюся, у вас 3 вищі освіти. Так. Юрист, держслужбовець, інженер будівництва, якщо я все правильно запам'ятала. Як ці всі дипломи допомагають у житті? Чи потрібні вони всі? Всі потрібні, всі бажані, оскільки, ну, моя позиція така, що людина повинна навчатися завжди. Бо це робота мозку, тобто ми, якщо ми застрягаємо десь в одній темі, можемо деградувати, тому для мене кожна освіта – це розвиток. А у дитинстві мріяли ким стати? Юристом. Юристом і стала. Як розпочинаєте свій день зазвичай і що допомагає вам швидко пробудитися вранці? Ну, якщо все добре і більш-менш гарна погода, то, звісно, пробіжка, але кава ніхто не відміняв. А як любите відпочивати, проводити вихідні? А, і, до речі, скільки у вас вихідних? Якщо не говорити про роботу вдома. Ну, їх не дуже багато, але відпочинок, ну, це родина. Це родина, це дитина, це в нас дуже велика компанія друзів, тому ми дуже так, особливо зараз в ці важкі часи, дуже підтримуємо друг друга, тому це дійсно така… Чи є у вас захоплення, хобі? Біг. Так, це якраз про ментальне здоров'я, це коли я розповідала, що це саме біг вирівнює мій психологічний стан, коли я дуже стресую. А ви любите готувати? Якщо так, то що? В декреті готувала, зараз, чесно кажу, не вистачає часу, але якщо готую, це, ну, так, щось буває з тістом пов'язане або м'ясне. Так. Да, так, ну. У кожної жінки є своя слабкість. У когось це парфюми, у когось це квіти, у когось це солодощі, смаколики. От у вас є такі приємні залежності, ну, від чого ви не можете собі відмовити? Гарне кіно. Це дуже крутий вечір, якщо я знайшла, що подивитися гарне кіно. А який фільм останній дивилися? Чи найулюбленіший, можливо, який передивлялися? Опенгеймер. Дуже вразив. Ну і про книги хочу запитати, чи є час читати? І зараз що... ні. Зараз ні. Остання книга була Айн Ренд та «Атлант розправив плечі», але це було, ну, може, десь 2 роки тому. На жаль, не вистачає часу. Ну і останнє запитання, пані Надію. Що зробите найперше, коли настане наша перемога? Ну, поїдемо з родиною в Крим. Дякую вам. Дякую, що завітали сьогодні до студії. Дякую вам за відповіді. Я нагадаю, Надія Задорожна, заступниця начальника Дніпропетровської обласної військової адміністрації, сьогодні була в гостях у студії. Цей етер, також наші інші авторські проєкти та розмовні студії ви зможете переглянути на нашому YouTube-каналі, а також на сайті Open TV Media.